На пляжі Циганка у волейбол грають жіночі команди. За правилами змагань у кожній команді по дві волейболістки. Грають по три партії до 21 очка. Команда Марти Федик перемогла суперниць за підсумками трьох партій з рахунком 2-1. Дуже сподобалась гра ця, тому що було дуже цікаво і ми грали впритик один до одного, була заруба і ми виграли. Цікаво було, класно. Команда Тетяни Хілюк суперницям програла. Дівчина каже, займається волейболом професійно. Розповіла, чому долучилася до чемпіонату. Ми зараз постійно в спортзалі тренуємося, а потренуватись, тим більше пограти ігри на відкритому повітрі дуже цікаво і азартно. Суддя змагань Віталій Осадце розповів, як визначатимуть команди, які зіграють у фіналі. Ми поділилися на дві групи. І сьогодні розігрується в кожній підгрупі перше місце, і завтра команди, які займуть перші місця в своїй групі, завтра грати фінал. За такими ж правилами на волейбольному майданчику, що розташований на території фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», грають чоловічі команди. Співорганізатор змагань Юрій Кравцов каже, відкритий чемпіонат Тернополя з пляжного волейболу приурочили до Дня міста, який відзначатимуть завтра. Команди зіграють фінальні поєдинки на волейбольному майданчику «Динамо». Жіночий фінал ми вже оприділили, це 14:30 початок ігри, і хлопці фінал грають за годину. Буде складно, я думаю, що ми просто змінимо якимось чином формат, але все рівно ми їх завершимо, ці змагання. Навіть може по одній партії, якщо вже буде такий дощ, що завершимо по підсумкам того дня, що буде. Як кажуть, матч состоїться при любій погоді. Нагородження переможців запланували на 16-ту годину. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.